Радий вас вітати. Я пастор Вадим Савін, і сьогодні ми почнемо ранок з Біблії. Слухаючи істини зі Слова Божого, ти отримаєш віру, яка наповнить твій день присутністю Божою. Сьогодні хочу обговорити з вами, як Боже благословіння впливає на наші відносини з людьми. У Святому Письмі ми бачимо приклад Якова і Ісава, який показує, що навіть у складних конфліктних ситуаціях Бог може втрутитися та дати таке рішення проблеми, яке навіть перевершить наші очікування. Після того, коли Яків обманув свого брата і вкрав його благословіння, в серці Ісава з'явилася така ненависть, що він навіть спланував його вбивство. Брат хотів вбити брата. Зазвичай сімейні конфлікти дуже тяжко вирішуються. Непорозуміння між братами та сестрами, чоловіками та жінками мають дуже серйозні наслідки. Але для нашого Господа немає нічого неможливого. Коли Господь благословив Якова, це призвело не тільки до змін в самому Якові, але й вплинуло на його брата. Сцена їх зустрічі, яка описана в 33-му розділі книги «Буття», є прикладом того, як Бог може влаштувати все надзвичайним чином. І побіг Ісав до нього на зустріч, і обійняв його, і пав на шию його, і цілував його, і плакали обидва. Яків, отримавши благословіння від Бога та ставши Ізраїлем, приготував подарунки для зустрічі з братом. На диво, зустріч відбулася дуже миролюбно та доброзичливо. Бог вплинув на серце братів, надаючи Ізраїлеві мудрість, а Ісавові – милосердя. У житті благословених людей Бог допомагає будувати та відновлювати зруйновані відносини. Саме це ми бачимо в цій історії. Нехай наше серце буде відкритим для Божого втручання та мудрості, яка допоможе нам будувати мир і любов навколо себе. Блаженні миротворці! Будьте миротворцем у ваших відносинах з іншими людьми. І надавайте перевагу миролюбству та любові.